Доброго ранку, я з України і знімаю сніданки, приготовлені з американських продуктів, бо зараз знаходжусь в Америці. І так, у мене сьогодні на сніданок каша, кускус, салат зелений і голубчик, голубець. Використовуватиму я сьогодні ось цей соус. Смачний, гарний. Солодко-кисло-гострий. Даю вам інформацію, що входить до складу цього салатика, соуса, яким я буду поливати свій сніданок. От, отакий, дуже смачний. Оці зараз покажу. Чорні цяточки на соусі. Це зерна маку. Маковиння. Ось трошки, його багато не потрібно. І смак сніданку змінюється кардинально. Соус надає якоїсь пікантності смакової, неповторного відтінку. Раніше я навіть і не користувалася ніякими соусами. На Україні готується сніданок швидко, просто, ну, теж з натуральних продуктів. Але соуси не використовувались. Он літак полетів. А зараз я використовую дуже часто, майже щоразу, різноманітні соуси. І так, каша кускус вариться, як звичайні каші, в теплій воді до готовності. Хвилин 10, не більше. Ось вона така, на колір, на смак. Чудова їжа. Голубець. Фарш готувався з фаршу курки, куриний фаршов до складу фаршу, який пішов голубець. Далі додавалася американська солодка картопля, морква, цибуля, яйце, трошки молока, перець, спеції, сіль. Ну і, здається, все. Заправлявся перед тим, як ставити в пічку голубець, соусом. До складу соуса ввійшли такі овочі. Морква, цибуля, перець болгарський зелений і гриби печериці. Всі ці овочі дрібно кришилися і тушкувалися на сковороді з невеличким додаванням рослинної олії. В кінці приготування в соус додавався соус з томатних, з помідорів. Схоже, щось на томатну пасту. Але не така густа томатна паста, набагато густіше. А це, скоріш всього, сік, густий томатний сік з покришеними без шкірки помідорами. Цукор, сіль, перець, спеції до курки, які використовують. Все це добре протушковувалось. Викладалися голубці, фарш замотаний, закручений в капусту, яка додатково пом'якшувалася в гарячій воді, в кастрюлю, наливала воду, підігрівала, кип'ятила цю воду, потім туди закладала листя капусти, цілу головку капусти, знімала листя, воно вже ставало м'яким, і от в нього заворачувався фарш, закручувався фарш. Потім все це клалося на противінь, деко, може я помиляюсь в назві, от,
заливалося соусом, який в цей час готувався на сковороді, я вже вам розказала, що до складу війшло. І потім пеклося в пічці годину, а то й більше. До того, поки не стала капуста зовсім м'якою. І не пропитався голубці соусом. Можна під час тушкування, під час приготування голубців додавати потрошку води або молока, щоб вони були не сухими і не підгорали. Запиватиму, як завжди, кавою з молоком. Чорна кава з молоком. Ось такий у мене сьогодні сніданок. Ну що ж, розказала, як змогла. Вітаю вас з новим днем. Хай буде він для вас щасливий, спокійний, мирний. Хай світить сонце. Це найкраще, що можна бажати в своєму житті. І смачного вам! Зустрінемось дуже скоро. Хотіла сказати до побачення, але ж згадала, що нічого не сказала про салат. З чого складається салат? Зелені листочки різноманітних салатів. Тут і салат схожий на одеський кучерявий. Тут і коричневий салат, схожий на наш український салат Росо. Тут і шпінат. Додавалася цибуля рібчата біла, дрібно покришена. Покришене яблуко, це кусочки яблука без шкірки. І насіння соняшників. Соняшникове насіння. Заливалося це різноманітними соусами, олією. Добавлялася сіль, спеції. От тепер нарешті все. Ну що ж, смачного вам. До побачення. Зустрінемось дуже-дуже скоро.